проеду бальвальником, шармувальником в футболу. 7-й тур Святошинського чемпіонату. Дюж 17 грає з футбольним клубом «Динамік». Одразу штрафний удар заробляє Дюж 17. Войтенко буде виконувати. Голкіпер на місці. Анька, прийом, прийом. Приймати. Даня, якщо м'яч високо, зробив шаг назад. Віддавав в центр, але... Даня, треба прокинути, просто прокинути. Марковка, бери м'яч. Даня, дай Марковці м'яч. Ну, скрещування зробите, Макс. Резно. Відворіт фіксує арбітр. Макси, розберіть ігроков. О, да, Макси. Макс, ніже ігрок уже твоя. Дай я фіксую, Макичок. Владичок, давай. Войтенко. Громов. Кримчак гарно корпусом спрацював. Хомецький. Хто ви? А, відворіт. Не просто прокидуй себе, а виграй, фіг, зробив, аби грав. Все, тепер смотри, куди він виносить. Справа, заужай чуть-чуть сюди. Не вперед, в центр туда. Ваут вибиває Бабенко, аби не було кутового. Все вірно. Порушення правил проти Громова там схвалили. Чітко, непогано пасом вийшли. Громов з лівої ноги заробляє кутовий. Поруч з ворітьми, або можливо і в площину воріт. Непоганий удар вийшов. Ще один кутовий. Саня, сюди ближе, 10-му.
Хмельницький подає. Поруч Стемблівський там майже завершив. Трошки не вистачило. Кримчак головою вперед. Громов. Тут трошки корпус суперника більший. Але Громов поборовся, виборов м'яч. Блокують удар від Юрчука. Кримчак. Вільний правий фланг на Стемблівського. Стемблівський в центр віддає. Кримчак, можна спробувати було пробити. Войтенко. Войтенко спробував. Гол! Не видно було, мені молодець забив. Там трошки помилка голкіпера, здається. Не видно було, на жаль, мені. 1-0. Дюш 17 виходить вперед. Юрчук проходить, б'є. Голкіпер на місці. Войтенко. Не дістав я м'яча. Санька, вийш. Ваня, вийш. Хмельницький повертав на Баглая, перехопили цю передачу. Ваут грає Юрчук. Кутовий. Дамир, морковка на подбор сюда. Сам 10-й номер. Дамир! Тоша, Тош, ближе. Вот там, где лужа прям перед тобой, смотри. Видворит. Хмельницький прибрав під себе. І Громов! Ах, знову з льоту. Вчора такий гол у нього залетів. На жаль, повз ворота, але треба бити. Поки голкіпер рятує.
динаміка. Хомецький, на жаль, відбирають. Хомецький з м'ячем пробиває повз ворота, але все вірно, треба бити. Штовхнули, здається, в спину Вовка, але арбітер мовчить, не фіксує порушення правил. Корпус ставить Вовк, заробляє від воріт. Тоша, Тоша, опускайтесь, так. Марковка, держите лінію з Тошою. Тоша, Тош, лінія з Марковкою. Куда? Хорошо, давай, Тёма, тушай. Таня, лицом. На Холмицького виходить передача. Холмицький пробивав чи то навіс, чи то удар по воротах. Буде від воріт для динаміка. Громов відбирає, б'є. Гол! Витенко. Кримчак. На Ковальчука. Ковальчук. Не встигає, на жаль. Можливо, там офсайд був. Даня, еще раз, у морковки мяч. Даня, у морковки мяч, ты вот тут уже ширина, вот там, где я стою, понятно? Морковка на перешение. Рука была. Бери мяч. Слушай, можешь. Или пробуй. Даня, Даня, пусть морковка. По свистку, прости. Морковка, скажи по свистку. Заміна в складі Діж-17. Юрчук, удар. Несильний удар вийшов. Тому тут контратака, динаміка. Треба уважно. Величко вийшов вчасно. Хомецький на Витенка. Витенка на Ковальчука.
Ковальчук повертає Войтенко під удар. Ай! Поперечка. Непоганий удар. Здавалося, що йде в дев'ятку м'яч, але потрапив в поперечку. Влучив. Кричайте, вони, давайте йому бій. Чернуха штовхають в спину його, арбітер мовчить. Таня ширі! Відверто двома руками штовхали в спину. Юрчук проходить. На Войтенка. Можна бити? Є. Го! 3-0. Вболівальники підтримують гравців. Майже 17 хвилин. Там, де 16. Ховмецький. Навіс. Плекан. Біжай! Калюжа тут допомагає нам. Таня, не толкай! Ух, яка розпасовочка в штрафному майданчику. Ковальчук. Аут для Діж 17. Таня, не толкай вообще. Непогано розіграли тут в короткий пас. Тима! Контратака, динаміка, але Бабенко у нас вміє ставити корпус, працювати корпусом, кутовий для динаміки. Відворіт. Діагональ на Холмецького не допомогли гравці. Динаміка, щоб дійшла ця передача. Чук на Войтенка, на Плекана вийшла. Динамік з м'ячем. Зняв з ноги Юрчук м'яча. Бабенко. Ковальчук встигнув, але закрутився м'яч і вийшов за межі поля. Жовту картку отримує. За нецензурні слова отримує жовту картку, ревить динаміка. Войтенко віддав. Віддав у вільну зону, набігав класно Ковальчук, але, на жаль, гравець динаміка був перший на м'ячі. Холмецький проходить лівим флангом, там Ковальчук. Так. Войтенко, Войтенко, б'є! Ні. Ще раз. Влучає в сітку, але, на жаль, не в сітку воріт.
якесь порушення правил зафіксував арбітр, я навіть не помітив, що там відбулося. Можливо, в руку влучив м'яч комусь. Стінку влучає. Кутовий удар буде для динаміка. Кан прокинув Стемблівському. Стемблівський проходить. Там на добиванні, на жаль, нікого. Хромецький. Динамік атакує. Стемлівський, Плекан м'ячем кидає Стемлівському. Плекан знову повертав на Стемлівського. Войтенко. Войтенко на Юрчука. Юрчук б'є. Гол! 4-0. Тенко б'є не точно. Марковка шире. Даня, сюди, ко мені. Ко мені. Смотри, а тепер справа. Величко. Вперед. Юрчук проходить. Гол! 5-0. Під завершення першого тайму, що називається гол у роздягальню. Перший тайм завершився. Молодці хлопці. Другий тайм. Команда вийшла на поле. Сьогодні дуже непогана погода для футболу, але трошки є калюжі на полі. Загалом дуже в гарному стані поле. Кримчак на Стемлівського, Стемлівський на Кримчака, Кримчак діагонально Холмецького. Войтенко.
аут для динамика. Стемблівський. А от для Дюш 17. Від воріт. Комецький опиняється на газоні, пресингував там. Треба зупинити, все вірно. Треба зупинити гру. Сподіваюсь, що не дуже пошкодився. За коліно тримається. Сподіваємось, що зможе продовжити гру. Ну так, на межі Громов був, так, мабуть, в офсайді. Передачу віддай і все, не треба її нікуди прокидувати. Ковальчук. Знімають з ноги у нього м'яча. Аут для Дюш 17. Надають медичну допомогу Холмецькому. Від воріт. Один, дай. Не прийшла передача на Ковальчука. Там була вільна зона, міг би створити небезпеку. Ковальчук в офсайді. Кримчак, Кримчак. Не вийшов. Удар і передача. Стемблівського там штовхав. Ковальчук, ще ударчик треба. На жаль. Величко далеко виходить. На Баглая. Войтенко проходить трьох гравців. Четвертого. І заробляє пенальті. Ні. Там підштовхнули. Ну, ні, арбітер мовчить. Ай, не вийшов Баглай, є повзворота. Постоянно
Маглай. А от для динаміки. Штрафный удар. Кримчак. На Стемлівського. Стемлівський на Громова. Громов к Стемлівському, класна передача. Тут треба поборотися. Поборовся. Забрав м'яч. Кримчак віддавав центр. Войтенко. Ну. Громов перекидає на Стемлівського. Непогана була задумка, але... Витенко. На Громова, Громов на Войтенка, Войтенка на Юрчука, Юрчук на Кримчака, Кримчак Юрчуку повертає, Юрчук на Войтенка з Громовим, Кримчак. Юрчук на Витенко, Витенко. Витенко. Віддає на правий фланг. Кримчак. Кримчак. Баглай на Громова, Громов на Ковальчука. А от для Дюш 17. Заміна у складі Дюш 17. Плекан виходить замість Стемлівського. Юрчук віддає на Плекана, не доходить. Передача. Кримчак на Плекана. Кримчак знову на Плекан. Не дістає. А от для динаміки. Кримчак в центр. Не вибратися так просто. Один. Кримчак на Плекана. Плекан
на Громова. Саня, набирай, набирай, набирай. Вільну зону там віддають. Чітко грає Бабенко. Котовий. Майже половина другого тайму пройшла, поки не забили в другому таймі хлопці, хоча зазвичай виходять більш заряжені на другий тайм. Від воріт не йдуть кутові у динаміка, одразу виходить м'яч за межі поля Плекан. Дуже непогано в пас грають. Там офсайд, здається, був, навіть якби. Войтенко під лінією на Ковальчука. Ай-яй-яй! Ну там, да, був офсайд. Мені також здалося. Але все одно така нагода була для Плекана. Войтенко отримує жовту картку. Другий день поспіль арбітер не жаліє і за розмови роздає жовті картки. А я говорив. Войтенко на Ковальчука. Не пройшла передача. Діагональ на Плекана, на жаль. Стемлівський. Порушення правил. Динамік буде пробивати штрафний удар. Войтенко головою зіграв. А от для Дюш 17 має бути. Заміна Дюш 17. Чернуха виходить замість Громова. Набирай. Лоша, головою, Лоша, зачем ногой?
Кримчак, Кримчак, можна, можна перевірити, можна вдарити. Гай! Крута комбінація, можна було забивати. Кримчак б'є, тягне цей удар. Голкіпер. Не заходить ніяк у другому таймі м'яч у сітку воріт динаміка. Тут штрафний удар можна. Ні, картки не буде, але фол був. Замість Ковальчука на поле виходить Баглай. Величко рятує, тут небезпечно. Перелетів м'яч стінкою, йшов в площину воріт. Тут діагональ. Непогано Кримчак закинув вперед. Трошки не встиг Чернуха. Відворіт. Ребята, звільніть темп, пожалуйста. Там офсайд. Офсайд був. Арбітер вже готувався свиснути, але... Офсайд був. Уже ищите удари з глибини. Тут що поштовх був. Пресингует Чернуха, Баглай, на жаль, далеко відпустив м'яч, не встиг. Вовк, Кримчак, б'є, го! Нарешті, кілька разів він пробивав. Дійсно, давно не забивав. Красивий гол нарешті забив. 6-0. Що ти відбиваєш, це чужому. 100% не брав. Значить, не вибиває, розігрувається поле. Шире, Марк. Чернуха пресингує. Адал відкрився, Дамір. Знову трошки, здається, завелись хлопці. Хотять більше забити голів, пресингують. Підвищують темп, створюють небезпеку. Ай, там калюжа, не на нашу користь зіграла. Кримчак, молодець.
Віддав класну передачу, не було офсайду. Юрчук. Ай, не тут. Нічого, в атаці. Ваня, ну хоча б во фланги вибивай тоді. Ну ти вибиваєш в центр, там де куча ігроків. Там де Цюк один, він не справиться з таким верховим м'ячом, він ще не вміє на грудь піднімати. Атака динаміка, яку зриває Вовк в підкаті. Вибиває на кутовий. Нагадую, це остання гра по турнірній таблиці, сьомий тур. Але буде ще дві гри, півфінальна і фінальна гра. Знову була нагода забити. Буде ще півфінальна і фінальна гра. Ми закінчуємо, скоріш за все, на другій позиції у турнірній таблиці, якщо Олімп Перпінь нікому не поступиться. Якщо ж буде хоча б одна поразка або нічия у Олімпа, то ми вийдемо на першу позицію. Ром, попроси, отдав Жень. Попроси. Женя, подача, Жень. Пару хвилин лишається до кінця матчу. Баглай подає. Юрчук. Заблокували. Там гол. Там пошкодження отримав Бабенко, сподіваюся. Там, здається, наступили. Все добре підводиться, трошки шкутильгає, але залишається у грі. Чорнуха пресингував, але виходить за межі поля. М'яч відворіт для динаміка. Півхвилинки лишається. Сингують, не дають вийти. Громов. Громов. Ти хоч п'ятерих оберей? Передачу отай! П'ять чоловік лізеш обирувати. Кримчак. Крим. Войтенко. Заряжений. Заробляє аут. На Юрчука. Юрчук на Войтенка, Войтенка на Бабенка, Бабенко. Діагонально Громова. Трошки. Все, фінальний свісток. Хлопці молодці на завершення. 7-0. Потужна гра. Дякуємо хлопцям за цікаві моменти, голи,